Цього разу начальник управління культури Тернопільської міської ради Олександр Смик розповідає не про сам захід, а про свої враження. Адже став переможцем конкурсу імені Володимира Лучаковського. У номінації «Майбутнє створюється сьогодні». Каже, надихається роботою самого Лучаковського, першого українського бургомістра Тернополя, який робив наше місто кращим. І нині був би радий бачити його процвітання. Мені приємно, що ми сьогодні говоримо про практичні речі, про український дім, про співоче поле. Ми говоримо про меморіальні дошки тим людям, коли не вшановували. Ми говоримо про кінотеатри, які збережені. Ми говоримо про музей новий, літературне Тернопілля. Ремонти робились колись в 78-му році, в 80-му. Інструменти отримувались в 90-му році. От. А ти прийшов і міг щось перевернути, зворушити. Вірте мені, сам ніколи ти цього не зробиш, тому що це командна премія. У номінації «Вклад в історію» перемогу здобув меценат та колекціонер Тарас Демкура. Цьогоріч він допоміг відкрити світові творчість талановитого скульптора, який жив і творив на Тернопільщині, Іоанна Георга Пінзеля. Проте відмовлятися від роботи, яка приносить неймовірне задоволення, не збирається. Вже сьогодні ми почали в обласному краєзнавчому музеї ремонт кімнати Пінзеля. І 23 травня ми будемо відкривати кімнату Пінзеля. Вона буде зовсім в новому дизайні, окреме приміщення виділене для цього. Просто я люблю те, що я роблю, і дуже приємно, що дійсно громада це оцінює. І я пропоную іншим долучитися до таких цікавих проєктів для збереження культурних таких цінностей нашого краю. Кандидатів на конкурс пропонували вищі навчальні заклади, засоби масової інформації та громадські організації міста. Переможців нагородили дипломами та сертифікатами на суму 3 тисячі гривень, номінантів – відзнаками. Конкурс, кажуть організатори, буде щорічним.